7 золотих, 8 срібних та 8 бронзових. Саме таку кількість медалей здобули українські спортсмени на юнацьких Олімпійських іграх в Аргентині. Медалі найвищого гатунку хлопці та дівчата здобули у фехтуванні, спортивній гімнастиці, академічному веслуванні та легкій атлетиці. За неофіційним командним заліком, цьогоріч наша команда увійшла до десятки найуспішніших збірних серед 206 країн-учасниць. Сьогодні вранці 55 юнаків, атлетів, чемпіонів уже повернулися із Буенос-Айреса до Києва. Про враження та плани розповіли нашим журналістам. Це не тільки моя медаль, це медаль всіх, хто доклав зусилля до того, щоб я потрапила на цю Олімпіаду. Це медаль мого тренера, моїх батьків, всієї України. У мене є мрія про доросле олімпійське золото і не одне, так. Але зараз треба налаштовуватись більше на роботу, ніж на медалі. Дуже серйозні змагання були для мене і для моєї всієї команди. Складно було морально, тому що треба було налаштувати себе. Я дуже радий, що заборов хоча б третє місце. Далі буду боротися, щоб стати першим.